Добрий вечір. Огляд останніх подій пропонують вам журналісти бюро новин телеканалу «Миколаїв» у студії Тетяна Філіпова. На початку програми коротко про головне. На ремонт каналізаційного колектора на вулиці Лісковій кошти виділено. Підприємство «Миколаївводоканал» визначається із підрядником, який виконає роботи. У миколаївських школах пролунав останній дзвоник. Зі школи пішли 2321 11-класник та 3638 9-класників. У ці хвилини рятувальники ліквідують пожежу на міському сміттєзвалищі. Станом на 18.32 вогонь локалізовано на площі 1500 квадратних метрів. На місці працюють три пожежні відділення. Окрім їх техніки, задіяли транспорт місцевих підприємств, бульдозери та водовозки. Всього 7 автомобілів та близько 20 чоловік займаються гасінням. Про причини загоряння та подробиці ліквідації ми розкажемо завтра у випуску телевізійних новин Миколаївщини. До інших тем випуску. В Очакові сьогодні відбулися навчання силових структур, Служби безпеки України, Національної поліції та військових. За легендою, диверсійними групами захоплене іноземне торгове судно. Під контроль взяти арсенал озброєння військово-морських сил. Супротивником захоплена мерія міста. Згідно із задумом нападників, депутати-бранці під дулами автоматів мають проголосити створення Причорноморської народної республіки із центром в Очакові. За навчаннями спостерігали Валентина Гурова та Олександр Пан. У завтрашньому випуску телевізійних новин Миколаївщини ми розкажемо детально, як це було. А зараз короткий фрагмент навчання. Мільйонів гривень – стільки грошей виділили депутати міськради на ремонт каналізаційного колектора на вулиці Лісковій. Зараз комунальне підприємство «Миколаївводоканал» шукає підрядника. Наразі триває переговорна процедура, яка була оголошена на цьому тижні в середу. І сьогодні останній день, коли ми чекаємо комерційних пропозицій від потенційних підрядників для виконання робіт по заміні цього колектору. З підрядником «Миколаївводоканал» має визначитись 29 травня. На площадці «Прозоро» буде викладений намір про укладення договору з підрядником, і через 5 днів ми зможемо підписати договір і розпочати роботу. А поки ремонт не розпочався, бригади «Миколаївводоканалу» підтримують роботу аварійного колектора. Кожен день бригада з технікою приїжджає, моніторить уровень піска і проводить зачистку котлована. Якщо пісок або ґрунт буде обвалюватись, то повністю закупорить трубу і вона робити не буде. І хоч вдома з каналізацією у жителів кварталу проблем немає, люди скаржаться на неприємний запах. Уже ж сил нет никаких, это ж ні неділя, ні дві. Я розумію, що всі знають, але це ж потрібно пожити возле цього для того, щоб зрозуміти. Ні вікно не відкриєш, нічого, це жара. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі у центрі Миколаєва сталася аварія за участі 32-річного мотоцикліста. Зараз він знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги з переломами та травмами. Сьогодні вночі, близько 2 години ночі, патрульні помітили, як по вулиці Курортна, біля кінотеатру «Іскра», водій мотоциклу порушив правила дорожнього руху, а саме приїхав на червоне світло світлофора. Патрульні вирішили зупинити транспортний засіб. Водій зупинився, патрульні почали виходити з машини, водій почав рух та попитався скритися з місця.
Поліцейські спостерігали за мотоциклістом в режимі звичайного патрулювання. Відірвавшись від патрульних, водій зник з поля зору. Під'їхавши до Пушкінського кільця, патрульні побачили, що сталася аварія. Мотоцикліст не впорався з керуванням. Мотоцикл змінив траєкторію руху, виїхав на тротуар і врізався в стовп. Від удару мотоцикл розірвало на частини, а його керманич, 32-річний чоловік, з переломами був госпіталізований до лікарні швидкої медичної допомоги. Обстоятельства травми во время поступления непосредственного пациента. Обставини травми під час надходження безпосередньо пацієнта було важко з'ясувати. Він був в стані травматичного шоку, було піднято в реанімаційне відділення з діагнозом політравми, перелом нижніх кінцівок, перелом двох ребер, забоєм грудної клітини і станом посттравматичного шоку. На сьогоднішній день загрози для життя у хворого немає. Проходить лікування, планується провести операцію по стабілізації перелому нижньої кінцівки. Пасажир, який їхав на задньому сидінні мотоцикла, серйозних травм не отримав. Під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди патрульні, коли спитали у пасажира мотоцикла, чому вони не зупинялися на вимогу працівників поліції, пасажир пояснив, що перед цим вони разом з водієм випили по пару пляшок пива, і водій боявся адмінвідповідальності. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одна аварія трапилася на автодорозі Одеса-Миколаїв біля села Нечаянного Миколаївського району. В автомобілі «Форд Куга» їхала родина з Херсона. 42-річний водій не впорався з керуванням та в'їхав у паркан житлового будинку. Він сам, його дружина та двоє дітей травмувалися та госпіталізовані. Про це повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна. Чоловік, 42-річний мешканець Херсону, за попередніми даними, не впорався з керуванням та в'їхав у паркан житлового будинку, після чого зайнявся автомобіль і згорів вщент. Постраждали чоловік, 42-річний, 33-річна дружина та двоє дітей, 12 та 6 років, всі були госпіталізовані. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Встановлюються всі обставини події, проводиться слідство і експертиза встановить, чому чоловік не впорався з керуванням. На Миколаївщині жінка потрапила під потяг та загинула. Помічник машиніста, котрий бачив, що сталося, у пошуках допомоги дістався найближчої підстанції, де помер. Поліція розслідує обставини загибелі людей. Сталося це на залізничному переїзді між селами Токарівка та Михайлівка у Веселінівському районі. Загибла 39-річна місцева жителька. За словами свідків, потерпіла пропустила один потяг та не помітила другий – товарний. Надати допомогу їй намагався помічник машиніста. 51-річний помічник машиніста, який вийшов, аби надати допомогу та побіг до найближчої підстанції викликати допомогу, помер, діставшись до підстанції. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 276, це порушення правил безпеки руху при керуванні залізнодорожним транспортом, та частиною 1 статті 115 умисне вбивство, як вимагає процедура в подібних випадках щодо загиблі машиніста. Продовжуємо випуск. Миколаївців запрошують взяти участь у фестивалі «Кубок Ольвії». Відбудеться захід 2 та 3 червня на базі кіноспортивної школи у Варварівці. На глядачів очікують лицарські двобої, середньовічні розваги і конкурси, автентичний ярмарок та фотозони. На фестивалі кожен бажаючий може постріляти з луку чи арбалета, позмагатися з лицарем та приміряти його обладунок. Крім того, ви побачите справжній лицарський табір і бої гладіаторів. Останній день, останні привітання і останній дзвоник. У Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті номер 7 відбулася святкова лінійка. Принес потіхи метажам в останній раз. І не забуду ніколи рідний свій клас. Учні-випускники висловили подяку та побажання вчителям. Нехай же радістю повняться груди. Хай дім заходять, лиш добрі люди, учні і друзі, усі вас шанують, любов і повагу усі вам дарують. Пролунали вітання і на адресу батьків. Батькам спасибі ми кажемо нині, подяку від доньки і сина. Ви нас любили, ростили і уроки з нами вчили. Любов твоя мать.
Під паперовим дощем випускники танцювали останній вальс. До неба злетіли кульки у вигляді голубів. Кульмінаційний момент – лунає останній дзвоник. Я відчуваю гордість за випуск, який сьогодні покидає стіни школи. Тому що ці діти не пересічні, це діти справді талановиті. І я сподіваюся, що вони будуть гордості нашої держави. Дуже такі сумні емоції, тому що я закінчила свою рідну школу, яка мені була як другий дім. Я за нею буду сумувати дуже. Протягом цього навчального року у школі-інтернаті тривав конкурс зі збору макулатури. Зібрані кошти витратять на допомогу дітям з прифронтових зон. Переміг учень 5-го В-класу Артур Абрамов, який зібрав 930 кілограмів. Папа працює на залізничному вокзалі. Тато працює на залізничному вокзалі. Він у себе там шукав. Мати у себе на роботі шукала. Ну, знайомі допомагали ще. Дзвоник пролунав. 20 випускників відправилися на свій останній шкільний урок. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це вся інформація, яку ми підготували для вас на цю годину. Побачимось в ефірі. На все добре.